Подробиці нічного обстрілу Харківщини, Херсонщини і Києва та ранковий Сум, плани України на збільшення імпорту електрики з ЄС та ООН таки помітили масові російські тортури полонених, є звіт. В ефірі новини ТСН Онлайн, я Сергій Моргун. Підписуйтеся на канал, натисніть лайк та дзвіночок і починаємо. Трьох людей поранили росіяни на Сумщині. За добу в області пролунало 2,5 сотні вибухів. Ще четверо поранених цієї ночі на Харківщині. У Безруках росіяни авіабомбою розтрощили 5 приватних будинків. Двом жінкам та 10-річній дівчинці знадобилася допомога медиків. Постраждала також жителька Царедарівки. Уламки шахеда впали коло її хати. Зранку ворог атакував село Антонівка на Херсонщині. Постраждала 55-річна жінка. А за добу в області троє загиблих і 16 поранених. Окупанти поцілили у об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад, 3 багатоповерхівки, 30 приватних будинків і транспортне підприємство. Одну людину вбили, 10 поранили вороги на Донеччині, 5 постраждалих у селищі Олексієво-Дружківка. Серед них 1,5-річний хлопчик, його 16-річна сестра та мама. Понад 3 сотні ударів завдали росіяни по містах та селах на Запоріжжі. 12 прифронтових населених пунктів атакували із авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. У 7 родин поруйноване житло. 20 разів росіяни били по Нікопольському районі, Дніпропетровщина, артилерією та безпілотниками. Пошкоджені приватні будинки, підприємства та інфраструктура. А зранку дрон «Камікадзе» влучив у АЗС. Артилерію та дрони задіював ворог для атак і по Миколаївщині, в Очакові та Куцурубській громаді побиті будинки, авто та лінії електропередач. Атака безпілотників на столицю. Ворожі дрони заходили на різних висотах та з різних напрямків. Це вже 19-та атака на Київ у жовтні. Уламки збитих шахедів впали в Солом'янському районі. У багатоповерхівці спалахнула пожежа. Лікарі надали допомогу 10 людей, серед них дівчинка-школярка. На місці біля постраждалого будинку працює наша Ірина Коваленко. Її матеріал далі. Уламки шахеда влучили не безпосередньо в будинок, а ось в це дерево. І це, кажуть мешканці будинку, їх і врятувало, бо спочатку уламки потрапили в дерево, а потім вже в землю. Пожежа зайнялася на балконі 2-го поверху. Пластикова вагонка вмить спалахнула, і вогонь перекинувся поверхами вище. Загалом зайнялися 6 балконів. Найбільше зазнали ушкоджень квартири на 2-му і 3-му поверхах. Як видно, осколки пролетіли вище, поки ми спали. От оттуда летіло, от пробило. І отут. Вон двері наскрізь пробиті. Тобто, якщо б люди у цей момент встали з ліжка і вибігали з квартири, то уламки могли в них влучити. Всі в осколках були стекляних от этих. Хватили, що хто міг. І, бо якийсь дядько прискакав би з огнетушителем, якийсь видно з машини. Каже, все, виходьте, бо тут одразу дима от потолка такого. Ну, слава Богу, все, ніхто не постраждав. Це що радує. А ось ця жінка мешкає поверхом вище. На щастя, в її квартирі обійшлося без пожежі. Дивіться, оце моя кровать, ліжко моє. Дивіться, якщо б я була на ліжечку, то що б з мене осталося, лишилося? А де ви сховалися? В туалеті. Звісно, да. Але найгірше, розповідає Наталя, коли вона почала виходити, у під'їзді вже було повно диму і дихати не було чим. І рятувальники, слава Богу, прийшли 2 хлопця. Я тільки єдине, що я пам'ятаю, я спитала, а я буду дихати? І він каже, буду. Він дав мені маску, і з тої маски вивів мене на парадну, і тільки вже внизу, я не пам'ятаю, я плила. Вони мене держали. Просто я в їх руках була. Рятувальники після надання допомоги мешканцям допомагали і тваринам. Ось цьому котику. В будинку майже не лишилося цілих вікон, все потрощено. Люди оформлюють документи на одноразову виплату просто у дворі. Сума, яку виплатить місто – 10 тисяч гривень. Двірникам тут сьогодні роботи, мабуть, до вечора. Навпроти будинку розташований приватний дитячий садочок. Там теж повибивало шибки. Відвідування дітей сьогодні скасували. Персонал прибирає уламки, а частину паркану у місті, де впали уламки шахеда, рознесло на друзки. Загалом постраждалих будинку 9 людей, серед них 11-річна дівчинка. Загиблих, на щастя, немає. Ірина Коваленко, Денис Чиж, ТСН 1+1.
МСЕКи – покращення. Чинних очільників МСЕК не допустять до роботи у оновленій системі лікарських комісій. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на прес-службу Міністерства охорони здоров'я. Інші ж лікарі, які зараз працюють у МСЕК, зможуть податися на роботу у лікарні із нового року, але за певних умов. Основним критерієм, за якими їх відбиратимуть, буде ведення лікарської практики. У МОЗ пояснюють, потрібно, щоб експертизу проводили лікарі, які мають актуальний рівень медичних знань. Нагадаю, напередодні Верховна Рада підтримала законопроєкт про вдосконалення роботи МСЕКів. Його вже відправили на підпис президенту. Після цього він набуде чинності. Справи, які вже прийняті на експертизу до МСЕКів, передадуть у новій комісії із збереженням черги розгляду. Рішення, які МСЕК ухвалить до 31 грудня, будуть чинними. Переглядатимуться лише ті справи, за якими правоохоронці проводять розслідування або за якими законодавці визначать категорії для перегляду відповідно до останнього рішення Ради національної безпеки і оборони України. Врятуйте українських полонених, знайдіть зниклих. Цей заклик лунав напередодні у Женеві. Саме там знаходиться Міжнародний комітет Червоного Хреста. На міжнародну конференцію Червоного Хреста та півмісяця приїхали рідні українських полонених та зниклих безвісти, і військових, і цивільних. Вони піднімають проблему відсутності доступу до російських тюрем, правозахисників, ну і, власне, представників того ж Червоного Хреста. Зрозуміло, до чого призводить така ситуація, до систематичних тортур, знущань, вбивств українських полонених, як військових, так і цивільних. Утім, цю проблему організатори конференції відмовилися внести у свій порядок денний, тож українцям залишилося лише говорити про неї на вулиці. У Женеві на площі Нації громадська організація «Вояцький визвіл» та інші об'єднання родин військовополонених і зниклих безвісти захисників закликали знайти їхніх рідних. Сьогодні українці матимуть зустріч із керівництвом Червоного Хреста, розповіла ТСН Альона Лила, представниця об'єднання родини захисників ТРО. Ми подавали великий шлях. І ми весь час і будемо продовжувати публічно тиснути на Міжнародний комітет Червоного Хреста, щоб він виконував свій мандат. А сьогодні ми будемо говорити про місця утримання, про те, як вони отримують доступ, чи планують вони щось зробити, щоб отримати більше доступу до військовополонених. І сподіваємось, що ця зустріч приведе до якихось змін. З часу війни тортури стали у Росії частиною стратегії. Такі висновки оприлюднено у доповіді ООН. Спеціальна доповідачка із прав людини у Російській Федерації Маріанна Кацерова розповіла, наскільки із початку повномасштабного вторгнення поширилися катування. Вона зазначає, тортури у країні-агресорці організація документувала протягом останніх десятиліть, і з початком вторгнення їх стали застосовувати більше і до всіх, хто не згоден із політикою російської влади. Серед джерел, які Кацарова використовувала у доповіді, свідчення не лише росіян, а й українців, що пережили катування. Доповідачка ООН зазначає, що тортурам, зокрема росіяни, піддають своїх же мобілізованих і тим, хто відмовляється воювати з різних причин. А неподалік лінії фронту існує щонайменше півтора десятка неофіційних місць затримання, в яких перебувають сотні людей, до яких застосовують тортури як покарання. Ukraine. Секретні файли Білого Дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет». Сполучені Штати Америки. Ексклюзивний проєкт ТСН. Чому Росія напала на нас? YouTube-канал TSN.UA. 31 жовтня, 20:00. Президентку на допит прокуратура Грузії викликала главу держави через її заяви про фальсифікацію парламентських виборів. Прокурори кажуть, відомство почало розслідування можливих порушень, а від президентки вимагають надати докази. Саломе Зарубішвілі викликають на допит завтра. Наразі в Україні тривають протести. Опозиція заявляє про масові фальсифікації і вимагає провести перевибори. Причому хоче, щоб волевиявлення відбулося не за участі місцевої ЦВК, а у присутності міжнародних спостерігачів.
Більшість на парламентських виборах, результати яких ставлять під питання, отримала владна партія «Грузинська мрія», яка останнім часом зближувалася з Москвою. Піти на діалог із опозицією та відновити чесність виборів грузинську владу закликав президент США. Те, що події в країні викликають серйозні побоювання, зазначив і головний дипломат ЄС. Жозеп Борель закликав до розслідування фактів порушень на виборчих дільницях. Також Борель нагадав Грузії, що та є кандидатом на вступ до ЄС. Відтак має демонструвати європейські цінності. 13 країн Євросоюзу виступили зі спільною заявою, в якій теж розкритикували результати волевиявлення. До них доєдналися і Сполучені Штати, а Швеція та Канада взагалі вирішили переглянути відносини з Тбілісі. Загадкова пожежа поруч із британським збройним концерном BAE Systems у місті Barrow-in-Furness зайнялася верф, де виготовляють атомні підводні човни. Уже відомо про щонайменше двох постраждалих, вони отруїлися продуктами горіння. Що саме зайнялося, поки що не зрозуміло, це з'ясовує поліція. Правоохоронці запевняють, що ядерної загрози немає, однак мешканцям довколишніх будинків рекомендували залишатися вдома і не відчиняти вікна. Концерн BAE Systems – один із найбільших у Європі. Окрім підводних човнів, вони виготовляють винищувачі, танки, кораблі та іншу зброю. Українські війська теж отримують їхню продукцію. Вчитися на власних помилках, але зробити це системою в усій армії. Аналіз бойових ситуацій, так званий After Action Review, у силах оборони використовують лише окремі командири, каже боєць 47-ї бригади і режисер Олег Сенцов, який у Києві презентував документальне кіно «Реал». Його вже встигли подивитися на кінофестивалі у Карлових Варах. Це півтори години бою, які випадково зняла камера Сенцова на шоломі. Такі матеріали мали би вивчатися у кожному підрозділі на майбутнє, але аналіз помилок поки не найсильніша риса сил оборони, поділився колишній бранець Кремля в інтерв'ю моїй колезі Марічці Падалко. Маючи чимало підстав для демобілізації, Сенцов залишається воювати до перемоги, адже як ніхто вивчив Путіна і знає, що той не хоче зупинятися. Ми плутаємо наше бажання з реальною ситуацією. От треба от цього позбутися, розумієте? Позбутися, дивитися вже дорослими очима на цю проблематику. На нас напав ворог, який хоче знищити нас як націю, знищити нас як державу, територію нас роздробити і захавати більшу частину. Все, і все, от його мета. І він поставив цю мету, і Путін байдуже на все інше. Чи готовий Сенцов пожертвувати рідним Кримом заради закінчення війни, ставлення до мобілізації, і якими очима дивляться реальну українську війну з окопа іноземці, повну версію інтерв'ю дивіться на ютуб-каналі ТСН. Україна та Росія ведуть попередні переговори щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Про це із посиланням на поінформовані джерела повідомляє видання Financial Times. Перемовини нібито відбуваються за посередництва Катару. І якби ці перемовини були результативними, зазначає видання, це б означало найбільший успіх у деескалації від початку повномасштабного вторгнення. Спроби провести такі переговори, за даними неназваних джерел, були і у серпні, але зірвалися через наступ українських сил на Курщині. Офіційно жодна зі сторін цього факту не підтверджувала, але у одному зі своїх звернень український президент Володимир Зеленський заявляв, що угода про захист енергооб'єктів свідчила б про готовність Росії брати участь у ширших мирних переговорах. Україна планує збільшити імпорт електроенергії з Євросоюзу. Документи підписані, повідомляє Міненерго. Йдеться також про можливість гарантовано отримати електрику з ЄС у режимі аварійної допомоги. Це підвищить стійкість української енергосистеми до російських атак. Тим часом в Укренерго готуються і до найгіршого сценарію. Якщо Росія продовжить масовані атаки по об'єктах генерації, у інтерв'ю Суспільному виконувач обов'язків голови Укренерго Олексій Брех нагадав, що ця зима може бути однією із найважчих. За словами посадовця, у разі продовження обстрілів і за наявності того обсягу імпорту електроенергії, який є на сьогодні, у холодні дні може бути по дві черги графіків відключень, а це до 8 годин без світла. Як би там не було, не забуваємо готуватися до будь-яких сценаріїв і особисто робимо те, що залежить саме від нас, враховуючи і, власне, підтримку ЗСУ. Зараз хороший момент зробити донат, ну а заразом і підписатися на наш канал та натиснути лайк. Далі знову новини.
Кампанія «100 сонячних шкіл» триває в Україні. Дахи навчальних закладів обладнують сонячними панелями. Це дозволить продовжити освітній процес у разі блекауту. І сьогодні одну із станцій відкривають на Київщині у Лютежі. Там працює кореспондентка ТСН Карина Вакарєва. Ця сонячна станція на даху Лютіського ліцею має потужність 51 кВт і складається зі 114 панелей. Принцип роботи такий. У день станція працює, генерує енергію і та накопичується в акумуляторах. Якщо, наприклад, в цьому населеному пункті світло відключають, школа може існувати автономно впродовж 4-5 годин, залежно від того, які прилади будуть увімкнені. Водночас цей навчальний заклад від комунальної електромережі відключати не будуть, тож школа може обирати, яку енергію використовувати. Сонця чи традиційно із мереж. Давайте почуємо, скільки ця система допоможе зекономити грошей. Це міф, що сонячні панелі не працюють, коли є дощ і сніг. Дуже важливо, щоб був ясний день. Вони можуть працювати і взимку. За рік економія витрат на електроенергію – це буде 4700 тисяч євро. І це забезпечить 60% електроспоживання у порівнянні з річним обсягом. Процедура відбору об'єктів доволі прозора. На сайті кандидати мали заповнити заявки, де означено головні критерії. Перший – це належність до регіону. Переважно обирали області, де велися активні бойові дії. Вимога друга – це навчання. Воно має бути очним чи змішаним і обов'язкова наявність у будівлі бомбосховища. І третій критерій – це стан даху. Він не повинен бути затінений чи в аварійному стані, а його площа має вмістити необхідну кількість сонячних панелей. Такими батареями мають обладнати 100 шкіл. В Україні вже завершено 5 проєктів, на черзі 6-й у Лютежі і попереду Гостомель та Прилуки. Робляться коштом українських та міжнародних донорів. До прикладу, вартість отакої сонячної станції позаду мене – 56 тисяч євро. Карина Вакарєва, Іван Павлович, ТСН, 1+1. НМТ, а не ЗНО. Національний мультипредметний тест проведуть і в 2025 році. Таке рішення підтримала Верховна Рада. Абітурієнти складатимуть 3 обов'язкові предмети – українську мову, математику та історію України. Ще один предмет залишається на вибір – іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія або українська література. При цьому ДПА, державну підсумкову атестацію, не відновили у 4, 9 та 11 класах школи. Відповідно, НМТ складатимуть лише ті із випускників, хто хоче вступати до вишів. На цю хвилину в мене все. Більше новин дивіться у нашому випуску вже о 16:00. Тисніть дзвіночок, аби не пропустити його. Ну і також коментуйте цей ефір. І не забувайте про підписку та лайк. Зустрінемось.